Сьогодні форум ТВ у Міссісага Living Arts Center. І саме сьогодні до Торонто завітав танцювальний ансамбль «Шумка» з Едмонтону. Отож, залишайтеся з нами. Ми всі дуже раді тут бути, і ми чекаємо цей повний зал і чекаємо сьогоднішній виступ. А «Шумка» заснована у 1959 рік. Тобто ми святкуємо 60 років, 63 роки зараз. А це ваш тур почався, наскільки я розумію, після того, як карантин закінчився, почалася ваша тура. Отож, коли ви почали і з якого міста? А ми починали вдома у Едмонтон, і тоді ми поїхали ще до Саскатун, до Реджайна, до Вінніпег, ще тут в Торонті, і ми будемо зупиняти у Калгарі. Це буде наша остання вистава цього тур. Як довго ви з Шумкою? Я переселився від Торонто, коли я мав 17 років, це був у 2001 рік. Так, тобто в мене вже 21 років «Шумка». Я там танцював і зараз працюю як їхній художній керівник. Скільки у вас є танцюристів? У нас більш ніж 50 танцюристів, а на цей тур тут в Торонті у нас 22 хлопці і 26 дівчат. Чи всі вони є українцями з походження? Ні, ми запрошуємо всі бажаючі танцюристи, які вміють. А не мусить бути українці походження, але у нас багато є. У нас третє, четверте покоління українців. І у нас ще люди, які їм цікавляться українські танці, але вони не українці. Сьогоднішній концерт, як він буде виглядати? Що саме буде? То концерт на два дії. У нас перша дія буде «Комарське весілля», то дитяча казка, яку ми переробляли на цілий акт, ціла дія, 45 хвилин, і це дуже цікаво, воно будовано, щоб діти дуже зацікавилися з цими. І друга дія, це називається «Echoes of Hopak», відгуки Гопака. І то все пов'язано до Гопак і до емоцій, як люди відчувають під час Гопак. I've been with Shumka now for 30 years. I started dancing as a 16-year-old boy, spent 10 years as a dancer in the company, and I've been around ever since. Shumka is my second family.
Are you Ukrainian? I am Ukrainian. My father was Ukrainian. My great-grandparents came to Canada in 1896. Said I danced a decade in the company. I was very lucky. I've traveled to Ukraine. I've traveled across Canada. I've done shows all over the world. It's been an incredible blessing for me. Your famous dance? My most famous dance? Well, I think this piece that we're going to see tonight, Mosquito's Wedding, it's about the folktale, the mosquito marries the fly and the trouble that ensues. We've given it a bit of a contemporary twist and made it a little bit more modern for today's audiences. But it's a beautiful piece and it celebrates diversity in the world and coming together and peace and love, which we all need a little bit of peace and love right now, don't we? This show was conceived and created over the last number of years during a very different time than we are currently experiencing. And yet the themes of peace, love, and acceptance from Mosquito's Wedding seem more important today than they did yesterday. Скільки років ви вже є у Шумці? Це є мій шостий рік тут в Шумці. Я почав танцювати в 2017 році. І зараз ми тут виступаємо в Місісазі. А чи ви з України? Ви народилися в Україні, чи ви народилися в Едмонтоні? Я народився в Едмонтоні. Ну, то ви чудово говорите українською мовою. А Максиме, чому ви любите бути в Шумці? Ну, бо то просто українські традиції, культуру розвиваємо, показуємо світ, що українська культура ще жива, що ми ще хочемо, щоб так люди цікавилися українським культурою і так далі. Це тільки мій другий рік в Шумці, я тільки того року попала в компанію. А звідки ви? Ви приїхали з України? Так, я народилася в Україні, в Івано-Франківську, і я сюди приїхала в 2009 році, то мені було 6 років. А чому ви вирішили танцювати? Я дуже люблю свою культуру українську, і я дуже люблю зі всіма танцювати на сцені, мені дуже подобається, і я хочу для себе, і для моїх танцюристів, і для всіх, що дивляться, вони можуть це так як мені так подобається, то їм так само, я надію, що подобається. Чи ви танцювали в Україні? Дуже трошки, тільки в школі ми робили там розтяжки маленькі. Що особливого в сьогоднішньому концерті має бути? Особливого? Я думаю, в кожному концерті то ми танцюємо найкраще, як ми можемо, для всіх і для себе. Thank you.
для Форум ТВ з Mississauga Living Arts Center Костянтин Сніцер та Лариса Вайс.